Будемо не костюмами і не зовнішнім виглядом, а змістами. 22 листопада, понеділок, 21 на годиннику з невеликим, а це означає, що в ефірі телеканалу «Україна-24» настав час Голованова. Про що піде мова сьогодні? Сутички та 10 днів на відсторонення Єрмака. Під Офісом Президента влаштували мітинг через справу вагнерівців і висунули вимоги Володимирові Зеленському. Чи пристане влада на ультиматуми та як відреагує на закиди в держзраді? Українська розвідка в унісон із західними ЗМІ заявляє, Росія готується до повномасштабної атаки. Вже взимку у Кремлі відмежовуються, чи буде наступ і чи готова Україна. Чи це наступні лякалки? Байден та Путін обговорять ситуацію в Україні, поштарів і залізничників зобов'яжуть вакцинуватися, а влада звітує про повноцінний старт опалювального сезону. Ці та інші теми ми обговоримо в другій частині програми з Юрієм Бойком. Дочекайтеся. Мене звати Василь Голованов, і я запрошую до студії лідера радикальної партії Олега Ляшка. Олег Валерійович, добрий вечір. Дякую, що з нами сьогодні. Традиційно одразу перше запитання. Про що думаєте останніми днями? Що здивувало вас, приємно або неприємно? Про що думає Олег Ляшко? Учора вся наша країна відзначала День працівників сільського господарства. Я щиро вітаю цих прекрасних людей, моїх найкращих українських селян, наших. Завдяки цим людям, у кожного у нас на селі є хліб, до хліба і країна живе. Що мене неприємно вразило, це відсутність привітань українських селян з боку нинішніх керівників влади. Я спеціально, їхавши сюди на ефір, зайшов на сайти, щоб перевірити, щоб не помилитися таки. Вітання до Дня українського села від прем'єр-міністра Шмигаля немає. Привітання від голови Верховної Ради Стефанчука немає. Від президента банальний текст, від якого тхне за кілометр Казанщиною. Я впевнений, що Зеленський навіть цей текст не читав. Тому що якби він його читав, то він би точно такий би не розмістив. А знаючи його любов до всяких відосиків, міг би знайти одну хвилину, щоб записати відео і привітати українських селян із професійним святом. На жаль, вони цього не зробили, і це ще раз демонструє і для села, і для всіх українців, хто живе і в селі, і в місті, наскільки влада не любить село, зневажає село, не дають ні грошей, ні навіть доброго слова. Навіть доброго слова не здатні сказати цим людям, які пахають, як прокляті, зранку до вечора. Щоб ми, нація була не голодна, рекорди врожаїв ставлять. Хто це ставить? Ці ж рекорди не з неба падають. Це ж українські селяни ставлять ці рекорди. І невже хоча б раз на рік ці люди не заслужили доброго слова від тих, хто очолює країну? Абсолютно недалекі. Недалекі, некомпетентні і безсовісні. Якщо не вміють, просто дякую. Олег Валерійович, давайте ми тоді зараз подякуємо цим людям за їх важку працю. Безумовно, я і вчора привітав, і сьогодні, користуючись нагодою, в вашому ефірі. Я хочу привітати всіх українських селян із Днем працівників сільського господарства. І хочу сказати всім українцям, без щасливого, розвинутого, багатого села не буде щасливої України. Тому що ми всі родом із села, ми всі звідти вийшли. Наші бабусі у когось, дідусі, родичі живуть. Ми всі мріємо про те, щоб своїх діточок відправити до бабусі в село, аби була бабуся і корівка, щоб була, і село було, куди відправити. І тому всі ці люди, сільські трударі, дуже щирі, дуже добрі, дуже відкриті, вони заслуговують тільки на найкращі, найкращі слова. Велика подяка, хвала рукам, що пахнуть хлібом, молоком, і завдяки яким ми живемо і не голодні. Дякую. Дякую вам, Олег Валерійович. Бачите, каже, ми всі. Ще декілька місяців тому називав мене дитиною асфальта, а сьогодні вже каже, бачите, ми всі. Ну ви ж хочете, щоб ваша дитинка їздила в село? Безумовно. Ну хто дихала хоче чистим повітрям, хто хоче, щоб дитина мала можливість доторкнутися до природи, до тієї корови, яка ще залишилась в селі. На жаль, до корови сьогодні доторкнутися – це проблема. Треба знайти ту корову. За 9 місяців цього року виробництво молока впало на 6%. Завозять імпортну бодягу, травлять наших людей, особливо діточок, пальмоолії. І поголів'я великої рогатої худоби теж різко знизилось, тому що її абсолютно невигідно тримати.
І це величезна проблема. Тому ми і пропонуємо в програмі Радикальної партії, щоб на от вони розказують про земельну реформу, що в виконанні Зеленського і його уряду земельна реформа. Це просто забрати в селян землю. Що в нашій програмі і в нашому розумінні земельна реформа? Навпаки, щоб вернути селянам землю. Сьогодні ж вони не можуть купити цієї землі. У них немає на це грошей. Орендують землю сотні тисяч гектарів латифундісти. Вони виснажують землю, вони за неї не доглядають, вони не дивляться соціальну сферу. Їм байдуже є дитячий садок в селі, чи ФАП, чи школа, чи світло по вулиці. Їм все до лампочки. Вони кажуть, ми вам нічого не должні. Ми податки заплатили, все, ідіть, гуляйте. А людина, яка господарює в селі, яка живе в селі, яка дбає про село, вона зовсім по-іншому до цього ставиться. Олег Валерійович, сьогодні ви теж, користуючись тим, що вітаю сьогодні з Міжнародним днем сина, виклали фото з маленьким Сашком. Да. В Фейсбуці, я так розумію, ми можемо показати його в ефірі, якщо ви виклали його в Фейсбуці. Да. Це є відкритою інформацією. Чи можемо ми зараз, чи треба почекати? Скажіть мені. Підкажіть мені, колеги. Так, потрібна одна секунда, кажуть колеги. Ми зараз покажемо. Привітали сьогодні з Днем синів. Ось, давайте покажемо. Я теж вже бачу, глядачі вже бачать. На дві сторони, покажіть. Так, є. Да, це маленький Ляшик. Це дорослий Ляшик і малий Ляшик. Так, нагадайте, скільки йому вже? Саньки? Да. 16 листопада вже півтора рочки. Так, що не такий вже й малий. Не такий вже й малий. Просто я пам'ятаю, як я вітав вас в ефірі «Україна-24» з днем народження Олександра Олеговича. Як час біжить. І дарував маленьку таку вишиваночку. Між іншим, він її одягав, ми фотографували в вашій вишиванці, малого ми фотографували на День вишиванки. Клас, я мені дуже за приємно. Прекрасний подарунок. Гляньте, який Ляшик. Похожий на мене? Похожий? Бо в нас з Росітою... Так, дивіться, розділилися, я чую і так, і ні. З Росітою діалектична дискусія, на кого ж дитинка похожа. Ну, я вважаю, що я, повністю я, такий же красивий, розумний, класний. Так, ну і ще й футболка натякає, що ви любите собак, яких у вас скільки вже зараз? 10. Ого собі, 10. Так, Саня, добре. Я скажу, що сини – це прекрасно, клас. Доньки – це прекрасно. У нас двоє діточок, Владі в цьому році доньці 19 років, малому в травні буде наступного року 2 роки. Я вважаю, що діти – це найкраще, що ми можемо зробити в житті. Тому кохайтеся, чорнобриві, народжуйте, і нехай в кожного все буде добре. Дякую вам. Перед тим, як ми розпочнемо, я покажу ще одну фотографію, яка сьогодні сколихнула інтернет-мережу. Покажіть, будь ласка, ми її коментувати сьогодні не будемо. Ми обіцяли, що завтра ексклюзивно Дмитро Гордон розкаже, що це за фото і хто на ньому. Покажіть його лише. Просто покажіть фото, ми коментувати не будемо, залишимо на завтра. Сьогодні вже все розірвало інтернет і меми. Розпочав Арсен Борисович, який виклав це фото, і все. І понеслось, і варіанти. І ви бачите, праворуч стоїть ще одна людина. Ну, для нас праворуч, для компанії ліворуч. Якщо ви не знаєте, хто там стоїть, то я розкажу вам завтра. Всю ексклюзив цієї фотографії Дмитро Гордон, який на фото бачите теж, Комаровський, Арсен Аваков, Павло Єлізаров, це продюсер компанії Савіка Шустера, сам Савік Шустер, Дмитро Ілліч Гордон і Володимир Борисович Гройсман. Хто там ще залишився за кадром, розкажу вам завтра. З якої причини збирались, теж завтра вам все ексклюзивно доповімо. А можна я не розкривачу ваших секретів по фотографії? Де? Скажу глядачам, що сьогодні Савіку Шустеру 69 років, він відзначає день народження. Я, користуючись нагодою, вітаю і бажаю йому ще багато-багато років творчої праці, хороших рейтингів, вдячних глядачів. Ну і щоб ті, кого він запрошує до студії, не боялись приходити, не демонстрували слабкість і дурість. Дякую вам. Я приєднуюсь до всіх добрих слів. Вітаю Савіка з днем народження і довгих років, творчих років, і не тільки, і просто задоволення від життя, від кожного дня, від кожного ефіру, тим паче, яким би складним він не був. А це відображення нашого життя. Якби все було добре, то ефіри були б такі легкі, ми про квіточки б говорили, але ж життя диктує нам сценарій кожного ток-шоу.
Користуючись нагодою, нагадаю, що да, в середу ми зустрічаємось з вами в ток-шоу номер 1 о 20.00. О 20.00. Не пропустіть. Ну а прямо зараз наступна інформація, яку я хочу обговорити з вами, шановні глядачі, і попрошу відкоментувати Олега Валерійовича. Ви пам'ятаєте, що ви можете поставити свої запитання або висловити свої думки в нашому ефірі. Скористайтесь цією можливістю. Не так часто вам це пропонують, так, щоб ваші думки почули на всю країну. Висновки робити зарано. Представник президента України у Конституційному суді Федір Веніславський прокоментував скандальне розслідування журналістської групи «Bellingcat». Каже, повноцінні висновки щодо операції з затриманням російських найманців можна зробити тільки після завершення розслідувань за трьома напрямами. Це робота тимчасової слідчої комісії, ДБР та, власне, саме розслідування «Bellingcat» та українських журналістів. Адже, як зазначив Веніславський, не підтверджено ані факту державної зради, ані витоку інформації з Офісу Президента. Давайте почуємо пряму мову. Нужно отметить, что того резонанса, о котором предупреждали, который прогнозировали наши политические оппоненты, точно не произошло, потому что ни расследование Bellingcat, ни расследование Временной следственной комиссии парламента Украины не установило факт измены государственной со стороны высших должностных лиц украинского государства. Есть некие, скажем, факты из действительности, которые пытались очень сильно исказить наши политические оппоненты, и на последние дни это особенно заметно, потому что говорят о том, чего точно в расследовании Bellingcat нет. Я бы призывал всех дождаться окончательного отчета Временной комиссии следственной. Зрив операції щодо вагнерівців відбувся саме через наказ її перенести. В цьому впевнений колишній начальник української розвідки Василь Бурба. Він заявив, що вказівку отримав від президента, хоч і не напряму. Мовляв, того дня в кабінеті були також керівник офісу, заступник і керівник комітету. Давайте почуємо деталі. Я отримав вказівку щодо перенесення фінального етапу. Я не просто отримав вказівку, я отримав відповідь, що ця вказівка президента, тобто особа, яка була делегована перед цим, була присутня, повідомила, що це команда президента. Письмового наказу не було. Операцію неможливо було переносити, тому що якраз і перенесення – це один із варіантів, чому у нас відбувся провал. Нагадаю, минулого тижня група Bellingcat опублікувала розслідування у справі вагнерівців. Журналісти, посилаючись на свідчення розвідників, заявили, що план спецоперації погоджував сам Володимир Зеленський, але згодом керівник офісу Андрій Єрмак запропонував відкласти спецоперацію. В середу, вийшло розслідування Bellingcat. В день, фактично, вже під вечір. І ми одразу ж взяли цю тему для ток-шоу номер 1. Присутні були в студії Давіда Рахам'я, Олексій Арестович, Олександр Качура, ті, хто представляли Офіс Президента і Слугу народу. В нашій студії був Роман Костенко, Юрій Бутусов, Ірина Геращенко, Євгеній Мураєв, які ставили свої незручні запитання. Що сказав Бурба у Савіка Шустера? Він сказав, що операцію готували, звітували президенту, що під час звіту в офісі зазвичай знаходився керівник офісу і заступник керівника офісу, а в той день, коли було прийнято рішення про відтермінування, зустріч з президентом не відбулася, їх попросили зустрітися, ну і попросили зайти в кабінет, куди зайшов Єрмак зі слів Бурби, і сказав, що операцію треба перенести. І зараз країна розділилася не порівну, такої соціології ще немає, хоча є соціологія, до речі, яка була у Савіка, ми можемо її показати. А покажіть, будь ласка, до речі, це цікаво, що думають українці в розрізі тієї сотні, яка присутня у Савіка на шоу. Зрив спецоперації щодо затримання найманців, відомих як вагнерівці, це зрада, боягузтво, мудре рішення. Цифри я не коментую, ви бачите їх на екрані. Ви бачите їх на екрані. Олег Валерійович, я не коментую, а вас прошу. Насправді країна не розділилась у питанні зливу спеціальної операції по затриманню вагнерівців. Країна якраз в цьому питанні абсолютно єдина. Тому що і соціологія Шустера, і настрої людей, які я бачу і відчуваю, показують одне. Що
99% українців вважають, що це або зрада, або трусість, що одне й те саме. Тому що коли країну, яка відбиває російську агресію, керують боягузи, то це така ж зрада. Що показало розслідування Bellingcat? Перше, що спецоперація була. Давайте згадаємо, що всі півтора роки і президент Зеленський, і все його оточення брехало українцям про те, що спецоперації не було. Отже, півтора роки нам просто брехали. Вони просто брешуть, як дихають. Вони казали неправду, вони вводили суспільство в оману, вони вводили в оману наших міжнародних партнерів. Адже зібрана під час проведення цієї спецоперації інформація була б надзвичайно корисною і для міжнародного суду, і для українських судів над цими найманцями, над цими вбивцями, на руках яких кров українських громадян, цивільних, військових, діточок, які загинули в тому ж малазійському Боїну. Там десятки дітей з різних країн. І серед цих вагнерівців, яких мали затримати наші спецслужби, але, на жаль, не затримали через зраду вищого політичного керівництва країни, були в тому числі і вбивці, які причетні до збиття малазійського Боїна. Друге, що показало розслідування Bellingcat, те, що в Україні є спецслужби. Є розвідка, яка працює на найвищому рівні, філігранна, і що міжнародні розвідки можуть лише заздрити нам. І це не вина, а біда наша, що країною керують боягузи і уроди, які зраджують власних розвідників, власні спецслужби, власну націю і власну країну. Заради чого? Це вже тема для розслідування. Які були мотиви для зради. Але факт залишається фактом. Немає більше чого додати до того, що сказав колишній начальник управління Головного управління розвідки Василь Бурба. Я думаю, що всі, хто чув, всі, хто бачив, зробили свої висновки. Чи потрібно розслідування? Абсолютно очевидно, що потрібно. Коли представник президента розказує про те, що розслідування і так триває, за трьома напрямками, ДБР розслідує, ТСК розслідує, журналісти розслідують, це знову ж таки, вони тримають українців за дурнів. Тому що вони хочуть нам сказати, що хтось із нас може довіряти цим розслідуванням, яка проводить ТСК. Це вони самі себе розслідують. У ТСК більшість членів від «Слуги народу». Голова ТСК – молоденька дівчина від «Слуги народу». Це що, Зеленський буде сам себе розслідувати і буде виходити розказувати, що ніякої зради вони не вчиняли? Розслідування повинно бути абсолютно незалежне, щоб результати цього розслідування мали довіру як в українському суспільстві, так і в міжнародному просторі. Тому що президент України – це верховний головнокомандувач, президент України представляє нашу країну на міжнародній арені. І коли президент України зустрічається з будь-яким іншим лідером держави, лідеру тому іноземному на сіл лягає довідка. І перше, що він читатиме, президента України підозрюють в державній зраді. Про що вони можуть говорити, коли напроти вас сидить людина, підозрювана в рідній країні, в своїй країні, в державній зраді? І його оточення, причому державній зраді на користь ворога, на користь Російської Федерації, яка окупувала наші території. Тому вони повинні не тримати нас за дурнів і розказувати, що ТСК чи контрольована ними ДБР проведе розслідування. Україні треба свій спецпрокурор Мюллер, як згадайте в Америці. Після виборів президента Трампа його опоненти звинуватили у втручанні Росії в вибори. Призначило ФБР, генеральний прокурор, призначив спецпрокурора Мюллера, який 2 чи 3 роки розслідував, чи був факт втручання, чи не був. В результаті цього розслідування кілька людей сіло на лаву підсудних, отримали вироки. Отак само єдина можливість зняти всі питання, зняти звинувачення на адресу президента України Володимира Зеленського в державній зраді. А це смертельні звинувачення, коли Верховний Головнокомандувач звинувачується в державній зраді. Що може бути більше? Які можуть більші звинувачення бути? Верховний Головнокомандувач Володимир Зеленський повинен сам в першу чергу бути зацікавлений у тому, щоб було незалежне, об'єктивне, чесне міжнародне розслідування, яке б зняло ці звинувачення. Тому що цей злочин, ця державна зрада буде обов'язково розслідувана при новій владі. І тоді Зеленський буде розказувати, що це зведення політичних рахунків,
що його переслідують з політичних мотивів. Так от, щоб його ніхто не переслідував з політичних мотивів, це розслідування треба провести при цій владі. І це розслідування повинно бути абсолютно таке чесне, прозоре, дати відповіді, правдиві відповіді, щоб ні в кого, ні в країні, ні назовні не виникало сумнівів у його чесності. Генеральний, як я бачу цю процедуру? ТСК – це мертвий інструмент, поки в парламенті більшість від влади. Вони не будуть самі себе розслідувати. Вони не будуть самі себе притягати до відповідальності. Ми бачимо, як вони своїх покривають. Згадайте хоча б елементарну, дріб'язкову по мірках звинувачення про державну зраду, аварію на Бориспільській трасі, де слуга народу, депутат п'яний, 6 автомобілей розбив, 6 поранених людей. По сьогоднішній день його навіть не допитали і не знайшли якби відео, щоб встановити, був він п'яний за рулем чи ні. 6 людей. Чи був він за рулем? Ще питання. Да. Чи був він взагалі за рулем? Тобто, якщо вони не здатні за 4 місяці розкрити ДТП, був депутат від партії влади за рулем чи не був, як вони можуть розкривати державну зраду, в якій звинувачується Верховний Головнокомандувач? Тому це має бути незалежний прокурор. Наприклад, генеральний прокурор призначає спецпрокурора. В Україні, ну так, сходу я можу назвати кілька імен, які б могли виконувати функцію спецпрокурора. Назвіть, будь ласка. І я думаю, що ні в кого б у суспільстві не виникало б до них питання. Ну, наприклад, Руслан Рябошапка, Віктор Чумак, Давид Саквареллідзе. Люди, які мають репутацію, люди, які відомі в країні, люди, які здатні виконати функції спецпрокурора і провести розслідування. Допитати президента, допитати всіх учасників цих нарад, всіх, хто був причетний до інформації про затримання найманих вбивців і до провалу цієї операції. Врешті-решт Україна може запросити, генеральний прокурор може призначити спецпрокурором, запросити з Америки того ж Мюллера, який вів спецрозслідування по Трампу. Чому ми не можемо запросити спецпрокурором Мюллера? Якщо Україна сьогодні запрошує міжнародних експертів до наглядових рад державних підприємств, якщо Україна запрошує міжнародних експертів, і вони беруть участь у формуванні органів правосуддя, у формуванні інших органів, чому Україна, яка зацікавлена в чесному, прозорому розслідуванні, не може запросити спецпрокурором Мюллера? Я думаю, що ні в кого в країні не виникне сумнівів у його об'єктивності. Якщо він проводив розслідування проти Трампа, то Мюллер може провести розслідування проти нашого президента. І президент Зеленський в першу чергу в цьому зацікавлений. Чесній людині немає чого ховати. Якщо президента Зеленського звинувачують в державній зраді, а він перед Богом і перед людьми чесний і чистий, то він сам повинен позвати Мюллера, Рябошапку, Чумака, Саквареллідзе, кого завгодно. Олег Валерійович, дискусійне питання щодо іноземців. Я з вами погоджую, що розслідувати абсолютно точно потрібно. А ось до іноземця буде питання, чекайте, ну це наш президент, там хтось голосував за нього, хтось не голосував, але це наш, український, запрошувати американця, хоч француза, хоч німця. Це ж все одно іноземець, і він буде втручатися в якісь секретні справи, де частина документів під грифом абсолютно таємно. Про які таємниці ми можемо говорити, коли найтаємніша, найфеноменальніша операція українських спецслужб була злита ворогу? На жаль. І ця зрада відбулася з президентського кабінету. Які таємниці залишились в цій країні? Якщо з президентського кабінету ворог отримує інформацію? Якщо кроти, російська агентура сидить в офісі на банку, і не тільки там, а й в спецслужбах і скрізь. Тому таємниць, на жаль, в цій країні вже не залишилось. І секретом Полішинеля є, що зливаються найтаємніші відомості і отримує їх напряму ворог. Можливо, це і дискусійне питання. А хіба не дискусійне питання, коли іноземців запрошують у ради, які формують органи правосуддя? Погоджусь. Але в даному випадку це екстраординарна ситуація. У державній зраді звинувачується Верховний Головнокомандувач, президент країни Володимир Зеленський. Зеленський не може відмовчатися, Зеленський не може зробити вигляд, що нічого не відбувається. Тому що в країні йде війна, вони скрізь на кожному кутку розказують, що Росія нападе. Якщо Росія нападе, чого ви російських кротів не вичистите з органів влади? Про загрозу ми будемо говорити. Тому Зеленський, якщо думає, що цю тему забудуть, і воно все зійде, нічого не зійде. А на вашу думку, чому не коментують?
Чому не коментують? Да, ані Зеленський, ані Єрмак не коментують і розслідування, і всю подальшу історію, яка виникла навколо розслідування. Чесній людині немає чого ховати. Якщо чесна людина, будь-яка чесна людина, яку звинувачують, і він знає, що він не вчиняв злочину, він зробить все, щоб довести, що він не вчиняв злочину. Якщо Зеленський чесний, якщо Зеленський не зраджував Україну, якщо в результаті дій Зеленського і оточення не були зраджені спецслужби і не була провалена операція, Зеленському немає чого ховати. Він не повинен обманювати українців фейковими ТСК, які самі себе розслідують. Він повинен організувати зараз, невідкладно, щоб зняти звинувачення в державній зраді. Він повинен організувати незалежне, компетентне, яке отримає довіру від міжнародної спільноти, від громадянського суспільства, від кожного українця. Розслідування, яке повинно сказати, президент України вчинив зраду чи ні. Він мав би так зробити. Але в мене є великі сумніви, чи він це зробить. Більше того, я думаю, що він цього не зробить. Чому? Давайте згадаємо історію із офшорами. 2 місяці тому 600 міжнародних журналістів оприлюднили розслідування, яке потрясло світ. Всі світові видання на перших полосах опублікували фотографії президентів-корупціонерів, і один з головних там – це Володимир Зеленський. 600 міжнародних журналістів звинуватили президента Зеленського в тому, що він через свої офшорні компанії відмиває гроші, вкрадені Коломойським з Приватбанку. Зеленського не звинувачували у тому, що він має офшори. То, що він має офшори, для мене, наприклад, це аморально. Президент не має права ховати в офшорах гроші і не платити податки. Але міжнародні розслідувачі не звинувачували президентського в тому, що в нього є офшори. Міжнародні розслідувачі звинуватили Зеленського в тому, що він відмиває гроші в офшорах, які його партнер Коломойський вкрав з Приватбанку. Це відмивання коштів – це злочин. Що відбулося після цього міжнародного розслідування? Що зробив Володимир Зеленський? Він вийшов і інтерв'ю одному з каналів сказав: «Ні, ми не відмивали гроші, ми її заробляли, ми туди виводили гроші, бо ми ховали від їх Януковича. Нам важко було працювати. Становила загроза, тому ми від Януковича так оформляли бізнес і там ховали гроші». Але по сьогоднішній день, 2 місяці пройшло з дня розслідування, Зеленський не довів, не спростував звинувачення про відмивання коштів. Ми по сьогоднішній день не бачили, за що він отримав ці гроші, від кого він отримав ці гроші, хто йому сплатив ці гроші. Відповідей немає. Так само мало бути чесне, прозоре розслідування, яке б спростувало звинувачення про те, що Володимир Зеленський, президент України, відмиває гроші, вкрадені його партнером Коломойським з Приватбанку. Якби Зеленський не відмивав гроші, якби ці гроші не були вкрадені з Приватбанку, Зеленський перший, хто був би зацікавлений в тому, щоб показати прозоро, звідки отримав гроші, куди, від кого отримав гроші, за що отримав гроші, і зняв би вже всі питання, і довів би свою чесність і прозорість, і незалежність від Коломойського. Зеленський цього не зробив. Якщо він не зробив там, немає жодної гарантії, що зараз він прагнутиме чесного розслідування по Вагнер-гейту. І це означає, що якщо не буде чесного розслідування, якщо не буде чесних відповідей українцям, це означає, наприклад, жаль тільки одне. Верховний головнокомандувач цієї багатостраждальної країни вчинив найтяжчий злочин в воюючій країні – державну зраду. І відповідь за це має обов'язково настати. В продовження цієї ж теми наступний блок – 10 днів на звільнення. Напередодні сотні людей вийшли під офіс президента з вимогою звільнити керівника відомства Андрія Єрмака. Також мітингуючі закликали владу притягнути до відповідальності винних у зриві спецоперації щодо вагнерівців, інакше обіцяють безстрокову акцію протесту під стінами офісу президента. Попередньо вже назвали дату чергового протесту – 1 грудня. Не обійшлося без сутичок. Учасники мітингу до Дня Гідності та Свободи спробували прорватися до будівлі, однак правоохоронці цьому завадили. Давайте подивимось, як це було. Мовчання.
громадяни законно хочуть пройти на територію, яка не є закритою. Ви хочете здатися? Це історія, це лише початок, і вона буде мати дуже далекоглядні наслідки. Чи відреагують в офісі на ці закиди? Схоже, що ні. До речі, в мене абсолютне дежавю із подіями восьмирічної давності. Згадайте, з чого почався Майдан. Якраз 21 листопада, 8 років тому, після того, коли Янукович у Вільнюсі відмовився підписати ратифікацію із Євросоюзом, вийшло 200 людей на Майдан. Студенти, активісти, журналісти. Мінти їх побили, розігнали. Вони ставили вимогу після цього побиття звільнення міністра внутрішніх справ Захарченка. Янукович сказав, ні, ми своїх не здаємо, і навпаки, молодці, що побили. Потім ви пам'ятаєте, чим все закінчилось. Янукович міг би звільнити Захарченка, а так довелося самому тікати. От зараз, коли Зеленський покриває Єрмака, от він мені один до одного нагадує Януковича, який покривав Захарченка. Зеленський нікого не повинен покривати. Ні себе, ні своє оточення. Є прямі звинувачення, є прямі факти, є прямі докази, є прямі свідчення учасників спецоперації, яка була зраджена. Є покази начальника головного управління розвідки Бурби. Є працівники спецслужби, які були звільнені. Всі, хто готував операцію, є цілий ряд косвених доказів, які показують, що це помста з боку влади за злиту операцію. Вони звільнили всіх до одного працівників військової розвідки, які брали участь у цій спецоперації. Вони забрали всіх людей, спецслужбівців, розвідників. Вони забрали документи прикриття. Для людей, які ніколи не мали до цього відношення, мало про що це скаже. Але спецслужби використовують документи прикриття для того, щоб рятувати своїх людей, для того, щоб іноземні розвідки, проти яких вони працюють, не могли їх ідентифікувати. Згадайте Максима Шаповалова, нашого підірваного автомобіля з нашим розвідником, військовим розвідником. Російські спецслужби його ідентифікували. Підклали міну під автомобіль і знищили. Згадайте полковника СБУ Харабаріша у Маріуполі, начальник контррозвідки Донецького управління СБУ. Вони так само його знайшли, викрили. Тому надзвичайно важливо, щоб працівники спецслужб були захищені. А коли влада, замість того, щоб їх захищати, вона їх навпаки розкриває перед ворогом. І наскільки я зрозумів із виступу Бурби, по комусь із його співробітників стріляли в липні цього року. Я не знаю, чи ці стрілянина пов'язана з роботою по вагнерівцях, чи якісь інші причини, але факт того, що по розвідника стріляли. І тому, коли Зеленський бере, покриває тих, хто зрадив Україну і злив спецоперацію, коли Зеленський покриває тих, хто допоміг уникнути вбивцям суда і відповідальності, і навпаки виставляє під розстріли, під небезпеку розвідників, це надзвичайно небезпечно для обороноздатності країни. Тому що як можуть працювати спецслужби, коли вони бачать, що ті, кому вони доповідають інформацію, ті, чиї накази вони виконують, це люди, які піддають їх ризику, небезпеці, які їх зраджують. Це дестабілізує роботу розвідувальних служб. А це означає, що кожен українець у небезпеці. Тому що розвідка, спецслужби повинні здобувати інформацію, щоб захищати життя і здоров'я українців, щоб працювати на посилення обороноздатності, на відбиття атак ворога. А якщо спецслужби деморалізовані в результаті зрадницької позиції Верховного Головнокомандувача, то це не дієздатні спецслужби. Тому обов'язково всі, хто був причетний до зливу інформації, Зеленський повинен відсторонити від посад. Забезпечити проведення неупередженого, прозорого розслідування, я знову наполягаю і звертаюся до Володимира Зеленського. Володимире, не бійтесь, не ховайтесь. Дайте, будь ласка, згоду на проведення міжнародного, вітчизняного, міжнародного, якого завгодно, розслідування, яке гарантуватиме чесні, правдиве розслідування.
Генеральний прокурор пані Венедіктова має призначити негайно спецпрокурора, який буде проводити це розслідування. Спецпрокурор повинен допитати президента України Зеленського, главу його офіса, заступників глави офіса, начальника комітету по розвідці Руслана Демченка, співробітників СБУ, Генпрокуратури, спецслужби, всіх, хто був причетний до проведення цієї операції. Спецпрокурор, незалежний спецпрокурор, повинен провести незалежне розслідування. І це в інтересах Зеленського, це в інтересах обороноздатності країни, це в інтересах кожного українця. Я хочу, щоб нашою країною не керувала людина, яка звинувачується в державній зраді. Я хочу, щоб ці звинувачення були або спростовані, або підтверджені, якщо підтверджені імпічмент. Якщо спростовані, значить, будь ласка, продовжують керувати країною. Запитання від телеглядача. Питання до Ляшка. Коли нам готуватися до виборів президента і чи доцільно провести дострокові парламентські вибори? Які реальні рейтинги Зеленського? Без підпису. Якщо незалежне розслідування встановить, що президент чинив державну зраду, ці вибори мають відбутися негайно. Президент має відправлений бути у відставку через імпічмент. У парламенті є закон про імпічмент. Він надзвичайно важко сьогодні реалізується через те, що партія влади спеціально прийняла такий закон, щоб він важко було реалізувати. Але якщо факт державної зради доведе незалежне розслідування, не їхні кишенькові ТСК, які повністю залежні від влади, а незалежне розслідування, яке не виникатиме ні в кого питань щодо її об'єктивності, має бути негайно імпічмент, негайно відставка і, відповідно до Конституції, позачергові президентські вибори, які відбуваються впродовж 2 місяців з моменту їхнього призначення. Що стосується парламентських виборів, я вважаю, що парламентські вибори повинні бути в цьому році, в 2022-му, 2022-му, бо в цьому році ми вже не встигнемо їх провести. Вся соціологія показує, парламент втратив рейтинг довіри абсолютний. Вся соціологія показує, що люди із цим парламентом, із цією владою живуть тільки гірше. Тому єдиний вихід із цієї патової, економічної, політичної, безпекової ситуації один – це дострокові, як мінімум, парламентські вибори. Дякую. Ще одна тема важлива, тому що вона обговорюється, якщо не на кожній кухні, то на кожній другій в Україні, тому що це питання людей хвилює. Але скільки правди в цій загрозі, ми про це зараз будемо говорити. Україна готова до повномасштабного наступу Росії. Про це заявив секретар РНБО Олексій Данілов. Він наголосив, що влада прораховує будь-який розвиток подій. За словами Данілова, Україна розраховує в тому числі і на допомогу західних партнерів. Мовляв, ті пообіцяли, що допоможуть у разі загострення ситуації. Почуємо цитату. Не є таємницею, що ми обмінюємося розвідувальною інформацією, тож майже всі розуміють, що відбувається. Єдине, що залишилося невідомим, так це те, чи наступатиме Путін, і якщо буде, то коли. Утім, ми маємо бути готовими у будь-якому разі, і наші партнери запевнили нас, що максимально допомагатимуть Україні у разі настання часу ЧЕ. Олексій Данілов, секретар Ради національної безпеки та оборони України. За даними розвідки, Росія тримає поблизу кордонів з Україною понад 92 тисячі військових. Зокрема, керівник розвідки Кирило Буданов припускає, що Москва планує повномасштабний наступ на січень-лютий 2022 року. За його словами, атака може відбутися на кількох напрямках на сході країни – в Одесі та Маріуполі, а також через сусідню Білорусь. Буданов вважає, що перед наступом Росія спробує розхитати ситуацію зсередини протестами чи заворушенням. Дані української розвідки підтверджують і західні ЗМІ. Наприклад, видання Bloomberg повідомляє, що Росія почала безпрецедентну для пострадянських часів мобілізацію резервістів, готує авіацію та планує залучити до бойових дій близько 100 тисяч військових. Олег Валерійович, тут з одного боку люди реально бояться, тому що неодноразово до мене особисто зверталися люди: «Василю, ви там ближче до джерел інформації, скажіть, чи правда, до чого готуватися?» Люди насправді бояться. Я зараз в жодному разі не хочу нагнітати ситуацію, але страх такий є. З іншого боку, ми чуємо заяву, що, ймовірно, Росія захоче розхитати ситуацію всередині. Тобто, давайте читати поміж рядків. Кожен, хто буде розхитувати човен, буде названий рукою Кремля. Правильно, Олег Іванович? Це друге.
Ну і третє, скільки важливих проблем, від яких, я так думаю, можна відволікти питанням наступу. Давайте шукати правду. Найголовніша проблема в тому, що ця влада постійно бреше українцям. Тому неможливо відрізнити, де вони кажуть правду, а де вони брешуть. От дивіться, історія із зрадженою операцією «Вагнергейт». Півтора роки президент Зеленський і все його оточення брехали, що такої операції взагалі не було. Тепер визнають, що була, але вигадують причини, щоб розказати, чому вони брехали. Факт і залишається фактом. Вони брешуть. Вони брешуть в кожному слові, в кожній букві. Це як в отій касі, пам'ятаєте, коли хлопчик кричав «вовки, вовки, вовки», а коли прийшли справжні вовки, вже ніхто не звернув на це увагу. Тому зараз, коли вони роблять заяви, ти після їхньої суцільної, абсолютної, щоденної брехні, ти не можеш відрізнити, де правда, де неправда. Чи це чергова брехня для того, щоб відволікти увагу від зради і від Вагнергейту? Для того, щоб дискредитувати всіх тих, хто виступає проти кремлівської агентури і за чесне об'єктивне розслідування державної зради? Чи це правда? Як це можна зараз відрізнити? При тому, що влада завжди бреше, постійно бреше. Тому, безумовно, ми повинні бути готові завжди. Росія нікуди не ділася, російська агресія нікуди не ділася. Ця агресія може бути будь-якої хвилини, будь-якого дня. Це не залежить від нас. Це виключно рішення Путіна і що у нього там у тій голові. Що йому вигідно, невигідно і всі ці наступи, з чим він пов'язує. Тому Україна не повинна гадати. Україна повинна робити все, щоб бути готовою. Готовою до відбиття агресії в будь-який час. Українська армія, українське суспільство, українські спецслужби, українська економіка. Все повинно працювати на перемогу, все повинно працювати на захист своєї країни. І тому, коли пан Данілов каже, що йому пообіцяли партнери, що вони нам захистять у час ще, я пам'ятаю, як наші партнери нас захищали у час ще в 2014 році, коли російські війська захоплювали Крим. Дуже захистили. Чи ми бачили, як партнери афганців захищали. За дві доби вилетіли, а всіх, хто з ними був, всіх залишили. І тепер їх там вішають на площах. Тому ми, українці, можемо сподіватися виключно на себе. Якщо ми не захистимо свою країну, ні один партнер нас не захистить. Ми повинні себе захищати. Ми повинні зробити все, щоб ціна агресії для Путіна була така висока, щоб він ніколи не ризикнув навіть прийняти рішення про відкриту воєнну агресію. Знаючи, що голову тут зверне. І він, і його армія. Оце єдина гарантія того, що вони не підуть. Якщо ми будемо слабкі, якщо в нас не буде боєздатної армії, якщо ми не здатні будемо відбити агресію, безумовно, вони нападуть. Слабких завжди, на слабких нападають і слабких з'їдають. Бо ти винуватий тільки в тому, що мені хочеться їсти, як у відомому присівлі. Тому що Путіну не захотілося нас з'їсти, треба зробити все, щоб він подавився нами, якщо він захоче нас з'їсти. Запитання від Андрія з Вінниці. Чому ніхто не зупинить Путіна? Чому ніхто не заборонить його збирати війська на нашому кордоні? Напевно, мається на увазі йому. Коли вони концентрують війська, вони ж на своїй території. Ми ж не можемо їм заборонити на своїй території проводити навчання чи концентрувати війська. Так само, як ми це робимо. Це суверенне право кожної країни. Інша справа, для чого він це робив, чому це логіка, які для цього причини. Для нас, українців, все очевидно. Тому що сьогодні російська армія стоїть в Криму і на Донбасі. І тому, коли Путін розказує, що вони просто проводять навчання, ми в це не віримо. Тому що їхні навчання в будь-який момент можуть перетворитися на агресію. Тому ми повинні бути готові. Ви, глядач, питає, чому ніхто не зупинить Путіна? Ми його вже зупинили, я вам скажу. Україна його зупинила на Донбасі. Да, ми втратили частину Донбасу, тимчасово. Ми його обов'язково вернемо. Я в цьому абсолютно впевнений. Що прийде час і від нас залежить, коли прийде цей час. Щоб відновити контроль за кордоном і повернути наші території. Ми вже зупинили Путіна. Ми зробили те, чого не зробила ні одна європейська країна. Ніхто його не зміг зупинити. А українські добровольці, волонтери, українська армія, яка відродилася, український дух – українці зупинили агресора.
І тепер наша задача – зробити все, щоб викинути його з нашої території. Дипломатією, силою, хитростю, як завгодно. Як завгодно. В будь-який спосіб. Запитання від глядача до мене. Що будете робити, якщо Зеленський вирішить закрити ваш канал за критику? Олег, Київ, 31 рік. Пане Олеже, якщо ви звернете увагу, канал має виважену, збалансовану позицію. Ми завжди, подаючи інформацію, даємо позицію Офісу Президента чи партії «Слуги народу», як в першій темі про вагнерівців, представника президента у Конституційному суді Веніславського, і потім позицію Бурби. Розумієте? Баланс. Дві точки зору, два погляди. А те, що критика лунає в ефірі, в нашій студії, ну, це роблять наші гості, яких ми так само запрошуємо. Так, ви скажете, у вас сьогодні два опозиційних політика, немає в студії представника влади. А я вам скажу, я запрошував на цей ефір сьогодні пані Ірину Верещук, яка нещодавно стала міністром. Але, на жаль, позитивної відповіді не почув. І пані Ірина могла б тут відверто відстоювати позицію президента, Кабміна, всієї зеленої команди. Але вона, ну, не відповіла позитивно. Тому ви чуєте заяви опозиційно налаштованого політика. Це баланс. Ви бачили ток-шоу номер один про вагнерівців? Тут сиділи Арахамія, сидів Арестович і сидів Качура. Це не було в одні ворота. Це була полеміка, баланс думок. Ну, а якщо хтось захоче закрити канал, ну, це буде, напевно, останнє, що можна робити. Це неприпустимо в демократичній країні. Брудним сапогом натискати на горло свободі слова. Цього робити не можна. Ми будемо до останнього відстоювати своє право говорити правду, кому б вона не подобалась. Дякую. Хоча це питання було не до мене, але як лідер радикальної партії, яка перебуває в опозиції до нинішньої влади, я хочу висловити нашу позицію, наші політичні сили і свою власну. Свобода слова, демократія – це те, що є в українців найвища цінність. От за 30 років, що ми здобули реально, це свободу слова і демократію. Це те, чого немає на більшості країн пострадянського простору. І іронія полягає у тому, що Зеленський і його влада, які прийшли завдяки демократії, завдяки свободі слова до влади, сьогодні намагаються її знищити. Вони хочуть знищити свободу слова для того, щоб ви не розказували про їх офшори Зеленського, про корумповану владу, про те, що слуги беруть зарплати, взятки в конвертах, про високі тарифи, про провали в економіці, про пусті склади без вугілля. Вони хочуть тримати народ в невіденні, вони хочуть тримати людей за дурнів, щоб розказувати тільки те, що треба владі. Так от не наша задача – зробити все, щоб зберегти в країні свободу слова. Бо тільки завдяки свободі слова люди можуть орієнтуватися в тому, що відбувається, різним думкам, дискусіям, зіткненням різних поглядів. Люди нехай самі вирішують. Не треба принижувати українців. Не можна, жодна влада не може забирати в українців право вирішувати долю своєї країни і обирати владу. Не нав'язувати владу, не назавжди тримати за ту владу, як воша за кожуха, щоб красти і не відповідати, займатися корупцією і зраджувати країну. Українці – джерело влади в цій країні. Українці обирають владу. І українці мають право знати все про цю владу. Тому ми, як опозиція, будемо захищати свободу слова в країні. Дякую, Олег Валерійович. Зовсім на іншу тему запитання від Андрія, нашого глядача. Питання Олегу Валерійовичу. Хто був найкращим прем'єр-міністром в незалежній Україні? Хто був найкращим прем'єр-міністром? Да. Я думаю, що кожен по-своєму думає. Я думаю, що, можливо, такий найкращий прем'єр-міністр ще попереду. Так, чи були різні прем'єр-міністри. Були ті, що найважчий час працювали. От згадайте, скільки критикували Арсенія Яценюка. І я в тому числі, як лідер опозиційної фракції. Але ж треба йому віддати належне. В 2014 році він як прем'єр-міністр робив все, щоб зберегти і врятувати цю країну. І воно, знаєте, кажуть, більшої відіться на розстоянні.
Чим більше часу проходить, тим більше ти це розумієш. Тому різні були прем'єр-міністри. Хтось робили, хтось не робили, хтось шкоду робили, хтось рятували країну, хтось те, що могли, те робили. Гройсман, теж он, подивіться, люди вважають, що теж був непоганий прем'єр-міністр. І думаю, що мають на це право так вважати і підстави. Тому кожен українець сам хай вирішує, от згадають і порівняють із тим, що було, і з тим, що є. Я впевнений точно, що і Володимир Гройсман, і Арсеній Яценюк, і Юлія Тимошенко, і інші з мільйон процентів привітали б селян із святом Днем працівників села. А коли нинішні прем'єр-міністри Зеленського навіть із святом не вітають, як я можу до них ставитися? Як я можу їх поважати, якщо вони не поважають селян? Якщо вони людей не поважають праці? Крокуємо далі. Ще одна тема. Україна хоче продовжити транзит газу з Росії на 15 років. Про це повідомив прем'єр Денис Шмигаль. Він нагадав, що чинна угода з «Газпромом» розрахована до 2024 року. Після закінчення цього терміну Україна в ідеалі хоче перепідписати контракт на 15 років до 2039. За словами прем'єра, переговори з європейськими партнерами вже ведуться, оскільки вони також зацікавлені у продовженні транзиту. Почуємо прем'єра. З сторони України була зроблена відповідна пропозиція збільшити понад умови контракту. Ми готові ще до 55 мільйонів метрів кубічних збільшити транзит. І ось цей надлишок ми готові транзитувати за ціною вдвічі нижчою, ніж в існуючому контракті, для прикладу. Тобто це ще раз підтверджує спроможність української газотранспортної системи транспортувати і транзитувати вдвічі більші обсяги, ніж сьогодні законтрактовані, система до цього підготовлена. Уточню, що за нинішнім договором Україна транспортує до Європи 40 мільярдів кубометрів газу на рік. З огляду на плани Кабміну, Україна пропонує збільшити транзит у півтора рази до 60 мільярдів кубів на рік. Олег Валерійович, наша газотранспортна система, ми розуміємо, запуск цього потоку 2 вже фактично не за горами. Що буде і що має зробити прем'єр, президент, всі, хто керує країною зараз, для того, щоб ГТС не стала металобрухтом? Для Путіна енергетика – це зброя. І газ, і електрика, і вугілля. Подивіться, дав команду, заблокували постачання вугілля не тільки з Росії в Україну, а навіть з Казахстана. Казахстан, ми імпортуємо вугілля з Казахстану через Росію, Росія заблокувала. Тепер вугілля з Казахстану везуть морем в Україну. Це довше, це дорожче, це накладніше і так далі, і так далі. Тобто для Путіна енергетика – це завжди зброя. І це не тільки для Путіна, так було завжди. Політбюро ЦК КПРС, здається, ще в 1978 році прийняло рішення про енергетичну експансію до Європи. Оці всі газопроводи, нафтопроводи, Уренгой, Памари, Ужгород і так далі, так далі, так далі. Усе це було на виконання таємного рішення Політбюро ЦК КПРС. Тому що всі ці газопроводи, електропроводи, нафтопроводи розглядалися радянським керівництвом виключно як зброя. Для того, щоб підсадити Європу на голку енергетичної залежності. Ось сьогодні Путін фактично продовжує цю політику. Коли німці дали погодження на «Північний потік-2», вони свою голову засунули в пащу кремлівського крокодила. І сьогодні він цією пащею прикусив цю голову. І фактично Меркель, партія Меркель втратила владу в Німеччині. Путін показав, як він використовує це як зброю, як знаряддя. Тому я стверджую, що якщо Україна зараз один на один опиниться з Росією у питанні підготовки підписання нового газового контракту, ми залишимося без цього газового транзитного контракту. Ми його не отримаємо. Тому що Путін, Москва його не підпише з України. Але в нас є можливість зберегти транзитний потенціал нашої країни. Як я це бачу? Кілька кроків, які треба зробити. Перше, треба виконати закон, який був прийнятий у серпні 2014 року. Уряд Яценюка цей закон вніс до Верховної Ради. За нього парламент проголосував 227 голосів. Один голос був мій. І я горжусь, що я дав цей один голос. Закон передбачає корпоратизацію
спільне управління з міжнародними партнерами газотранспортної системи України. 51% ГТС України залишається у власності України, 49% – консорціум міжнародний. За участю наших партнерів – американці, німці, британці, хто завгодно. Я вважаю, що коли ми затягнемо американців чи німців у цей консорціум в управління газотранспортною системою України, от вам перша гарантія, що вони будуть зацікавлені в тому, щоб ця газотранспортна система працювала, була завантажена. Перше. Друге. Угода про продовження транзиту газу через Україну, російського газу, має бути не двостороння між Україною і Росією. Тому що це буде угода, не варта паперу, на якому вона підписана. Ця угода буде порушена в будь-який момент Москвою. Тому угода повинна бути тристороння. Між Україною, Росією і Європейським Союзом, Європейською комісією. Тристороння угода, коли Росія постачає газ до Європи через Україну, отримують країни Європейського Союзу і отримують цей газ. Не на західному кордоні України, як сьогодні це відбувається, а на східному кордоні України між Росією і Україною. Тобто газ, який буде транспортуватися через Україну, це вже буде не російський, а європейський газ, куплений європейцями на східній точці, на кордоні України і Росії. Оце я вважаю як мінімум. Усі інші пропозиції, які робляться, зниження вартості транзиту, можливо, це когось і зацікавить. Але це не те, на що Путін. Це не те, що дасть можливість продовжити транзит. Тому що вони навіть можуть... зменшення ціни вдвічі на транзит. Так, кому це цікаво? Ну, це варіант озвучується зараз. Так, але кому це цікаво? Путіну – ні. У них грошей стільки, що їм хоч безплатно їм скажуть качати, вони не будуть качати Україною. Тому що для них прокачка через Україну – це політика, а не бізнес. Вони на цьому можуть втрачати в бізнесі, зароблять десь в іншому місці, на північному потоку зароблять, ще на чому зароблять. З ними, он дивіться, як торгують. Розказують, що санкції накладають, і північний потік строїть, аж вітер гуде. І ніякі санкції не зупинили північного потоку. Тому, коли ставлять за мету заробити, найду з ким заробити. На жаль, мало сьогодні в світі людей, які готові відстоювати принципи. В основному всі хочуть заробити, ціною зради, принципів, в тому числі, і своєї власної совісті. Тому питання зниження вартості транзиту через Україну – це не те, що дозволить зберегти цей транзит. Ні для європейців це не цікаво. Що їм та вартість транзиту, якщо вони сьогодні по 1000 доларів за 1000 кубів платять? Вони що, будуть рахувати там 5 доларів плюс-мінус? Ні, не будуть рахувати. А для Путіна і Погатів це не має жодного значення. Росія в Україну продає електрику дешевше, ніж власним громадянам у своїй Росії. Чому? Це що, благодійний фонд? Це дотації? Ні, це чистий демпінг для того, щоб знищити виробництво. Що вони в підсумку зробили за ці 2 роки разом із президентом Зеленським. Тому збереження транзиту – це тристороння угода між Україною, Європейським Союзом і Росією. І у випадку невиконання цієї угоди – відповідальність за міжнародним правом в Стокгольмському арбітражі. От тоді, я вважаю, це гарантія збереження транзиту і управління спільне з міжнародним консорціумом газотранспортної системи. На мою думку, я не виключаю все інше, в тому числі і в жодному випадку не опускати руки і не припиняти боротьбу проти запуску «Північного потоку-2». Але оці 2 основні фактори – це те, що дасть можливість зберегти транзит для України і заробити гроші. Запитання. І найголовніше. Да. Будь ласка. І найголовніше в цій ситуації. Я вже говорив і ще раз повторю. Безумовно, російський транзит для нас важливий. Безумовно, 2 чи 3 мільярди доларів, які ми отримуємо за цей транзит, для нас теж важливо. Але ми не можемо бути заручниками Кремля. Ми не можемо щороку гадати, дадуть газ, не дадуть, пустять, не пустять, заробимо, не заробимо. Ми повинні навчитися жити без всього російського. Без їхнього газу, без їхньої електрики, без їхнього вугілля, без усього російського. Згадайте Миколу Хвильового, геть від Москви, подалі від Москви. У нас достатньо своїх запасів газу, свого вугілля, своєї електрики. Ми повинні проводити таку політику, щоб повністю себе забезпечувати, щоб самим заробляти, самим продавати, а не мріяти про те, щоб заробити за рахунок Росії. Не дадуть вони нам заробити. Дешевий сир, безплатний сир, тільки в мишоловці. Всі, хто нам розказує, що ми можемо домовитися з Москвою, і вони дешевше дадуть газ, дешевше дадуть електрику, дешевше ще щось дадуть. Вони дадуть так дешевше,
що потім не знатимемо, куди від цього дешево бігти. Тому що їхнє дешево занадто дорого коштує для національної безпеки, для майбутнього країни, для життів українців, для нашої країни. Тому рятуй, Боже, від їхнього дешево. Ще декілька запитань від глядачів. Курс долара за тиждень зріс на 50 копійок. Читаю новини, що це уряд штучно оболив гривню через махінації з зеленими єврооблігаціями. Хто за це має понести відповідальність? Да, уряд абсолютно винен у цьому. Після того, коли вони... Це масштабний приклад політичної корупції. Коли Володимир Зеленський дав команду уряду не виплачувати борги інвесторам зелену енергетику. Це чисто ручне управління мільярдами запозичених коштів інвесторів. Це скандал міжнародний. Випустили облігації на мільярд доларів, щоб погасити борги перед зеленими інвесторами. Розмістили ці облігації під гарантії уряду, а значить виконання цих гарантій з кишені коштів платників податків, з кишені українців. Розмістили ці облігації на лондонській біржі. Запозичили мільярд доларів міжнародних інвесторів. ЄБРД і інші поважні установи. Привели їх в Україну, мали віддати зеленим інвесторам. Всім віддали, одним не віддали. Не віддали тим, тому що Зеленському не подобається редакційна політика телеканалів медіагрупи «Україна». Тому Зеленський дав команду не виплачувати кошти. Коли керівник підприємства відмовився виконувати цю незаконну команду, його звільнили з роботи. Зібрали негайно рішення уряду в суботу, звільнили з роботи, призначили Швондіра, ручного виконавця, який незаконно відкликав вказівки про оплату з Ощадбанку. Кримінальний злочин, політична корупція. Згадайте, Трамп, коли затормозив законом передбачено допомогу Україні у бюджеті Сполучених Штатів, Трамп затормозив надання цієї допомоги, щоб зібрали компромат тут, а українська влада на Байдена. Чим це закінчилось? Процедурою імпічмента і розслідуванням. Зеленський в Україні зробив те саме. В особистих політичних інтересах дав команду затормозити виплати не своїх коштів, а коштів інвесторів, виплати боргів для того, щоб досягнути політичної вигоди, щоб його перестали критикувати. Це політична корупція і підстава для імпічменту не менше, ніж державна зрада. І це обов'язково буде розслідувано. І коли міжнародні інвестори побачили цей приклад політичної корупції, вартість облігацій українських обвалилася, курс долара зразу виріс, і наслідки будуть далі ще більші. Ні один інвестор сюди не прийде, не вкладе гроші, коли він бачить, коли тут в ручному режимі за вказівкою з президентського кабінету ділять мільярди. Тому дам, тому не дам. Політично ангажований. Який розвиток бізнесу, які чесні правила, яка боротьба з корупцією і олігархами, якщо по телефону президент може давати команди, кому виплачувати борги, кому не виплачувати. Завтра подзвонить голові пенсійного фонду. Так, всім, хто не голосував за Зеленського, не платить пенсії. Виплатить пенсії тільки тоді, коли покажуть бюлетені, що проголосували на виборах за Зеленського. Завтра підніме гроші голові казначейства, підніме трубку Зеленський, подзвонить голові казначейства. Не виплачувати зарплати медикам, які борються з короною, з раком і з усім завгодно. Поки не покажуть бюлетені, що голосують за партію влади і за Зеленського. Хіба це не корупція? Де це в Конституції написано, що президент може таке робити? Але він в Україні це робить. І за це обов'язково має бути відповідальність. Декілька повідомлень, навіть не запитання, а просто думки. Живемо в селищі, фермерство занепадає, пенсії не вистачає, ціни на продукти ростуть щодня. Ми, скоріше, швидше помремо від голоду, аніж від рук Путіна. Володимир, Тернопільщина, 71 рік. У Києві куб гарячої води коштує 100 гривень. Ми живемо удвох з донькою. Витрачаємо лише на гарячу воду 700 гривень на місяць. Боюся отримати платіжку за опалення. Ольга, Київ, 52 роки. Так, ну тут чекають на вас прихід у влади. Наступна. Я впевнений, Нюра що... з Конотопом, 81 рік. Як звати? Нюра. Що Нюра написала? Олег Валерійович, поможіть нам вижити, прийдіть скоріше до влади, ми чекаємо вас і підвищення пенсії. Нюра, 81 рік. Пані Нюра, от заради того, щоб ви тільки дожили, дождалися цього прекрасного моменту, я вам обіцяю, я зроблю все, щоб прийти до влади, щоб вирішити ваші проблеми і зробити все, щоб ви жили щасливо.
Дивіться, зверніть увагу, там людина пише, що її страхом жде платіжок у січні в лютому. А тепер зверніть увагу на заяви начальника розвідки, що Росія нападе в січні лютому. От вам і всі пазли складаються. Коли платіжки космічні прийдуть, щоб люди не мітингували, то вже розказують, що Росія нападе. Я вивчав, до речі, добру історію. Я взагалі не пам'ятаю з військової історії, щоб зимою починалися війни. Тобто, ну, Гітлер програв війну взагалі. Через, пам'ятаєте, генерал Мороз, коли Паулюса питали, чого вони програли війну. Він сказав, що головний винуватий – це генерал Мороз. Тому що плани Барбароса взагалі були до листопада місяця, до жовтня, здається, захопити Москву. І тільки завдяки опору Червоної армії, партизанів і всіх-всіх людей Гітлера ці плани Барбароса накрились мідним тазом. І як тільки вони до зими не реалізували свій план, все, мороз 40 градусів, солярка застиває, танки не їдуть, руки обморозили, ноги обморозили, не готові були, і з того почався перелом. Тому, коли розказую, що Путін зимою нападе, звісно, цей шизофренік може в будь-який момент напасти, але не думаю, що це можливо якраз тоді, коли морози, коли зима і все інше. Тому і знову повертаюся. Я не хочу нікого розслабляти, я не хочу нікого лякати. Я не кажу, що Путін не нападе. Ми повинні від нього чекати будь-коли, в будь-який момент, завжди бути готові. Але я не знаю, чому ми можемо вірити заявам цієї влади. Вони дискредитували себе своєю брехнею. Вони всі півтора роки від Вагнергейта вони брехали українцям. Всі 2.5 роки президента Зеленського він бреше українцям. Він бреше про зниження тарифів, а реально ми бачимо зростання. Він бреше про зниження цін, а реально ми бачимо зростання цін. Він бреше про те, що не було спецоперації по поїмці злочинців-вагнеровців, а в реальності вона була. Вони, он дивіться, здається, мега-сенсація. Замах на міністра. Мега-сенсація. Покажіть мені, де ця мега-сенсація? Її немає. На неї навіть ніхто не звернув увагу. Чому? Тому що в неї не повірили. Тому що ця влада настільки забрехалась, ця влада настільки цинічно бреше українцям, що навіть коли вони правду скажуть, їм уже ніхто не повірить. Ще одна інформація, яка надходить з півдня України. Зараз давайте будемо розбиратися, тому що вона теж тривожна. Теж лякати нікого не хочемо, але давайте аналізувати і читати між рядків. Одесі загрожують віялові відключення світла. Про це заявив очільник міста Геннадій Труханов. Каже, отримав цю інформацію в обласній державній адміністрації. Через можливі віялові відключення електрики міська влада стурбована хворими на COVID-19, які потребують кисневої підтримки. Давайте почуємо мера коротко. Є така інформація, що у нас може бути якісь виявлені відключення, відключення світла. Виявлені відключення – це не просто відключити холодильник в даному випадку, або посидіти без світла при свічці. Для деяких людей це питання життя і смерті, тому що вони знаходяться на кислородному забезпеченні. Тим часом прем'єр повідомив, що влада не планує віялові відключення. Каже, про такі можливі заходи держава завжди попереджає заздалегідь. Цитую, на сьогодні жодною організацією, регулятором, урядом, ніким в Україні не плануються віялові відключення. Кінець цитати. От вони знову брешуть. Шмигаль, прем'єр-міністр Зеленського, знову бреше українцям. Коли прем'єр-міністр заявляє, влада не планує віялу відключення, скажіть, будь ласка, як можна планувати віялу відключення? Віялу відключення приходять самі по собі, коли в тебе не вистачає електроенергії. Вони взяли раз і рубільник упав. Ти не можеш планувати, ти не можеш запланувати ураган, ти не можеш запланувати, що тобі сосулька на голову впаде. Ти не можеш запланувати віялу відключення, тому що це катастрофа. І вона приходить, не питаючи ні прем'єр-міністра, ні президента. Вона приходить тому, що в країні некомпетентні президент, прем'єр-міністр і уряд, які доводять країну до катастрофи. За 30 років незалежності країни не було гіршої, я стверджую, абсолютно відповідально, з цифрами і з фактами, не було гіршої ситуації в енергетиці, ніж сьогодні. За 2.5 роки президентства Зеленського. Тому що за 2.5 роки президентства Зеленського вони ногами добивали енергетичну систему країни. Вони зробили все, щоб Україна втратила енергонезалежність.
Влада, Зеленський, його уряди зробили все, щоб Україна стала, капітулювала перед Москвою. Для Росії енергетика – це такий же гібридна війна, як і війська на Донбасі. І сьогодні ми капітулювали перед Москвою в цій гібридній війні енергетичній. Ми не здатні без російської електрики, без білоруської електрики, я читаю російської. Ми не здатні пройти опалювального сезону. Сьогодні на ремонт став енергоблок Хмельницької АЕС. Досі стоїть один із блоків на Запорізькій АЕС. По плану входить в ремонт блок на Рівненській АЕС. Із 15 блоків на атомних станціях 3-4 в ремонті. В результаті і ти з ремонту не можеш їх вивезти, це планово, для того, щоб ми не отримали новий Чорнобиль. В результаті політики Зеленського і його партнера Коломойського, який розграбив, довів до банкротства державну компанію «Центренерго», із 21 блока державної компанії «Центренерго» 20 на сьогоднішню секунду стоять. Тому що в них немає вугілля на складах. От вам до чого довела політика Зеленського. Про що ми попереджали 1.5 роки, коли вони відновили імпорт російської електрики. Замість того, щоб зупинити цей імпорт, Зеленський дав команду порушити кримінальну справу і посадить мене. І вони зараз відновили цю справу, щоб знову хоче мене посадити, команди роздає. Не Ляшка сажати треба, а зробити все, щоб у хатах українців було світло, тепло, теплі батареї і холодильники включені. І щоб ми могли прожити без імпорту. Країна, яка завжди себе забезпечувала електроенергією. Україна, яка до приходу Зеленського в 2019 році продала на експорт електроенергії на 650 мільйонів доларів. Сьогодні не можемо прожити без російської, білоруської електрики. Якими треба бути корупціонерами, невігласами, некомпетентними, корумпованими ідіотами, щоб довести до такого стану країну. І я вважаю, що це не випадковість. Тому що для Росії енергетика – це така ж гібридна війна. І я абсолютно впевнений, що причини доведення до капітуляції України в енергетиці, у тому числі і державна зрада. Коли в найвищому керівництві країни російська агентура, яка довела ситуацію до колапсу, до капітуляції в енергетиці, і Служба безпеки, правоохоронні органи повинні розслідувати ситуацію в енергетиці не тільки за фактами корупції, а й за фактом державної зради. Лідер радикальної партії Олег Ляшко з нами сьогодні. Олеже Валерійовичу, дякую вам. Дякую. Дякую. До наступної зустрічі. Ну а зараз буквально...